Багато років будівля Дмитрівської школи потребувала ремонту, особливо її дах, який був у поганому стані та дуже часто під час опадів протікав. З моменту приєднання Дмитрівки до Озірської громади у цього населеного пункту відкрилися нові можливості. Те, що було раніше недосяжним, вже зараз почало втілюватися у життя, каже Наталія Антонян, директорка Дмитрівського навчально-виховного комплексу. 12 числа заїхала бригада, яка буде нам здійснити заміну шиферу старого на металопрофіль. Сьогодні саме вже металопрофіль привезли, тому що ви бачите, що вже дах покрили покриттям необхідним, почали рейки монтовувати. Наталія Антонян, окрім технічної інформації, поділилася з нашою знімальною групою і своїми емоціями через початий ремонт, на який школа очікувала тривалий час. Мене перехоплює нарешті таке почуття задоволення, почуття впевненості в того, що старт на майбутнє покращення матеріальної бази нашого ВНК є. Сьогодні ми бачимо результати цієї роботи Озірської громади. Уже почалися ремонтні роботи по заміну даху. Неймовірно щасливі діти, батьки і вся громада, тому що ви ж розумієте, школа – це центр села. Начальник відділу освіти, молоді та спорту Озірської сільської ради Валентина Харламова зазначила, що ремонтні роботи у Дмитрівському НВК не обмежаться лише дахом. Потребує і зазнає великих змін в плані будівництва, реконструкції, капітального ремонту Дмитрівська гімназія. На сьогодні там почалося перекриття даху, який тривалий час не робився, але на сьогодні першочергово громада виділила кошти на те, щоб діти були в безпеці. Разом з дахом відремонтують і фасад. На майбутні роки заплановано також ремонт харчоблоку, адже сучасні вимоги потребують і нових санітарних умов.